У Кривому Розі завтра день жалоби за загиблими. Напередодні ворог наніс ракетний удар по житловому масиву. 9 людей загинули, 32 дістали поранення. Більше про трагедію на Дніпропетровщині – репортаж Олени Мендалюк. Перші кадри з місця влучання попередньо-балістичною ракетою «Іскандер-М» по житловому сектору Кривого Рогу оприлюднюють ДСНСники. Вони розбирають завали і витягують з-під розбитої цегли та бетонних плит поранених та загиблих. Ні, говорить, одна була. Закривавлена нічна сорочка, поранену руку вже обробили медики. Ракетний удар застав пані Юлію у ліжку. Жінка розповідає, саме лягла відпочивати після дачі. Прокинулась, коли вже на неї полетіло скло. Ярла вже стекла. Да, я ж не можу не стати нічого, хоч так, якісь балетки, бо тут вже стекла повна. Боженько, я вийшла, думаю, чи хоч двері, де заклинив. Коли знайшла в стеклах ключик, відкриваю. Ключик відкрилося. Я ж тоді вискочила на двір, я в шокі, наверное, була. І людей за повний двір, я не знаю, що робити. На руку сюди, тут кров. Разом з Юлією вдома була її сестра Валентина. Вона вціліла, розповідає, ворог приніс у родини горе. Через осколкові поранення загинули їхні сусіди. Я сказала, що, не знаю, як прочитала, що тебе, не знаю, як, щоб я йому пожелала. В день 12 червня армія країни-агресорки вбила 9 людей. Ще понад 30 дістали поранень. Серед них 5 дітей. Медики досі борються за життя 3 пацієнтів. Їх стан оцінюють як тяжкий. Зберігається загроза життю. Дуже тяжкі. Це міновибухові, міновзривні, оскольчаті поранення, множені в декількох ділянках тіла. Ті, які у важкому стані були прооперовані в перший же час надходження до лікарні, в повному обсязі. У декількох хворих, можливо, будуть повторюватися операції. На місці влучання триває ліквідація наслідків. Місцеві жителі розповідають, вибух був один і дуже потужний. Оговтатися і досі не можуть. Ні, не відійшли. Ну так, в мене переляк не сильний був, але на давлення пригнуло. Не те, що чули, ми орали, тому що так було гучно і страшно. Дуже. Олена Олексіївна вмить вибуху була вдома. Каже, дивом ніхто з рідних не постраждав, адже вибухова хвиля вибила практично усі вікна, скло по всій квартирі. Глянула, ну воно кругом кришу зацепило дуже. Дуже пошкодило, а нашу сторону просто воно вже пішов здвиг, і ми не знаємо, що воно там. Вибухова хвиля зачепила більше 40 багатоквартирних будинків. Металеві уламки потрощили дахи, стіни та вікна. Видимо, отак шарахнуло, і все от здесь. Син прилетів, ми, звісно, вчора дуже сильно тут убирали. У мене в квартирі вибито вікно і порушена балконна дверь. Слава Богу, з домашніх все в порядку. Криша розрушена в домі. Вивалила вікна. Раз, два, три, чотири. 4 наших вікна. Від учора на місці працює штаб ліквідації наслідків ракетного удару. Постраждалим мешканцям видають будівельні матеріали, плівку, листи ОСБ, дерев'яні палети та цвяхи. Тепер ви берете і один ящик. Тут же приймають і заяви на відшкодування збитків. 8 ранку працюємо до 20:00. Завчора звернулася до штабу на матеріальну допомогу від міста 43 особи. Також 150 чоловік звернулося за будівельними матеріалами. 14 червня у Кривому Розі оголошено день жалоби за загиблими. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».